На сьогоднішній день Смілянська міська стоматологічна поліклініка Смілянської міської ради працює кожного дня з 8 до 17 години, в суботу з 8 до 13 години і неділю у нас вихідний. Незважаючи на те, що є свята, які переносились, скажімо так, до воєнного часу, ми в ці дні працюємо. У нас це повний робочий день. Ну, наприклад, 2 травня було, 9 травня буде. Після Пасхи 25 квітня в ці дні ми надаємо допомогу з 8 до 17 години, як і в звичайні робочі дні. Ми на жодний день не переривались, скажімо так, від роботи. Кожного дня надаємо невідкладну допомогу, допомогу в повному обсязі абсолютно всім, хто до нас звертається, як мешканцям нашої територіальної громади, так і внутрішньо переміщеним особам. Потік пацієнтів в закладі був збільшений за рахунок внутрішньопереміщених осіб приблизно місяць тому назад. Зараз ми повернулися в штатний режим роботи. В принципі, люди приходять, звертаються, нікому не відмовляємо, всі надаємо допомогу. Незважаючи на тяжкі часи, Смілянська міська рада підтримує Смілянську міську стоматполіклініку і всі програми пільгового лікування населення діють, тому пільгові категорії – це такі, як учасники бойових дій, ветерани Великої Вітчизняної війни, особи з інвалідністю першої, другої групи, члени багатодітних сімей, діти з інвалідністю і особи, на яких поширюється дія статті 10 закону України. Ці люди мають право пільгового лікування і зубопротезування. На зубопротезування також мають право чорнобильці. Для того, щоб людина могла полікувати зуби по пільгам, вони просто звертаються до нас, ми їх лікуємо. Для зубопротезування там трошки друга система. Ми працюємо через управління соціального захисту. Людина має звернутися в управління соціального захисту, там їй видають довідку, і вже з цією довідкою вона йде до нас, і тоді ми надаємо послуги по зубопротезуванню. Незважаючи на те, що ціни на матеріали стоматологічні, на медикаменти збільшилися, ціни на наші послуги залишилися сталими, які вони були прийняті Смілянською міською радою 16 лютого, тобто довоєнний час. В Смілянській міській стоматполіклініці запис проводиться як через реєстратуру, тобто жива черга, так і проводиться по телефону. Номер телефону реєстратури Смілянської міської стоматполіклініки 098-608-65-15. Для того, щоб не було скупчення, скажімо так, людей в одному місці, ми проводимо такий запис от по телефону. Кожного дня на прийомі знаходиться 4 лікарі-терапевта, 1 лікар-хірург та 3 лікарі-ортопеди. Надаємо допомогу і діткам, і дорослим. Тобто є окремо терапевтичному відділенні ще й дитячий лікар, який однозначно надасть допомогу. Шановні мешканці нашого міста та гості, звертайтеся в Смілянську міську стоматполіклініку. Всім буде надана якісна допомога.